Вітаю вас, шановні телеглядачі. Сьогодні у нас зустріч для вас із поетом Михайлом Шевченком. Вітаю вас, Михайло Васильовичу. Заслужений діяч культури України, лауреат численних премій. Я не буду їх перераховувати, їх дуже багато. І не треба. Ми завжди дуже раді вас бачити у нашій студії, тому що Полтава – це для вас вагома сторінка життя. Хоча ви народилися в Сумській області і живете зараз у Києві, але Полтава – це певний відрізок. Ви часто згадуєте Полтаву? І як згадуєте? Чим згадуєте? Спасибі вам за ті слова. Полтава для мене 18 років найкращого відрізку життя, молодості. Коли все було можна, ми все вміли, ми все хотіли і всього досягали. Я приїхав в Полтаву сьогодні з таким відчуттям такої якоїсь душевної краси, такого відчуття радості, такого іншого часу. Я у Полтаві, як у своїх 17 років. Ви в Полтаві молодий. Скільки вам не було? Скажіть, будь ласка, пане Михайле, ви народилися на велике православне свято. Кажуть, що, в народі так кажуть, я не знаю, вірите ви чи ні, що такі люди дуже щасливі по життю. Мається на увазі ті, які народились на Різдво, наприклад, на Пасху. Ви народились на Спаса. Наприклад, у тому селі, де моя мама народилась, це храм. Це свято. Правда? Як вас відзначали це? Це для вас був храм першочергово, чи все-таки день народження ваш? Я вам повинен сказати. Ви сказали, що хто народився на свято щасливий. Звичайно, щасливий. Я дуже щаслива людина в житті. Я стільки прожив, я стільки побачив, я стільки зробив, я стільки допоміг, я стільки обняв, обцілував. Я страшенно радий, що я народився на Спаса. Але якби народився не на Спаса і це зробив, було б нормально теж. А ви правильно говорите, що на Спаса у вас храм. У нас не в моєму селі храм, а кругом у інших селах храм, бо мій храм трошки пізніше на Пречисту. Тому я просто маю іншу відповідальність. Я свято Спаса сприймаю, коли вже виріс, коли багато чого порозумнішав, коли багато чого пройшов. Я сприймаю як людину, яка відповідає багато за що, чого від неї залежить. От мені дружина інколи каже, ти так. Ось свято, я народився на Спаса. Я муж. Я мушу, я повинен допомогти, підтримати, вирівняти, кого треба підняти. Я повинен це. Оце і все, більше нічого тобто немає. Тобто для вас щастя, коли ви робите когось щасливими навколо себе? Ну, мабуть, на Спаса вроджується такий характер, бо я ж не придумав. Я не вихований так, я не сам собі це вирубав. Так воно в мене в душі. От, очевидно, на якісь ці дні, може, щось є. Я не дуже віруюча людина, повірте мені, чесно. Я дуже піднімаю руки до Бога, не дай Бог, коли щось із моїми дітьми, особливо. З собою я менше. А коли дітей, я піднімаю руку в небо. Я менше тут по землі розуміюся. Але дай Бог, щоб ми, хоч у кожному святі, у кожному варіанті. Одне одного любили, підтримували і вчилися бути великим народом, який вміє жити сам. Ну, а все-таки про дні народження. Ви пам'ятаєте, як святкували взагалі? Тому що в сільських родинах раніше рідко, там, можливо, якісь ювілеї, але моя дарували дитина, вам щось? У нас святкували. Ми ходили, батько і мати, тричі за рік ходили до церкви. Батько у мене не був дуже віруючий такий. Він був виробничник, дуже серйозний. Він в розробках, він не дуже сприймав це все, що на той час жилося в нашій державі, але він був такий робітник. І от він, вони таки інколи сварилися, між собою, як розумієте. А тоді, коли перед Паскою ввечері батько вдягав костюм, матері привозив з Москви із хутром пальтечко, він її вдягав, чистив собі чобітки, робив гармошку з халяв, одягав пальтечко зверху і йшли до Пасхи.
Вони думали, що ми спимо. Вони пішли до Пасхи, до церкви на Пасху. Uh-huh. А тільки вони вийшли, ми бігом раз, два, три, щоб вдяглися, бігом і за ними. І по заборчикам, ну, бігали і дивилися, як дорослі стояли, ну, ходили із хрестом, ну, все, як належить. Uh-huh. І оце вони лишились так свято Пасхи. Він ще ходив до церкви на Спаса. У нас Спаса вважалося якийсь, ну, якимсь таким особливим святом. І був у нас храм на Пречисту Другу. І там тоді вони, звичайно, йшли з мамою, і знов ті ж самі халяви, і ті начищені чоботи, і ті пальтечка, і так розчисто, красиво, торжественно, як він каже, виходить з дому. Наче забули, що колись сказали не ті слова, так хорошо виходить. До церкви і поверталися, і сідали за стіл, і гукали сусідів, налив по чарці, і пили найкращі тости. Прекрасні дитячі спогади. Давайте трошки просунемося по вашій біографії. У вас є дуже цікавий момент, який мене здивував. Я думаю, здивував не тільки мене, тому що всі вас знають як поета, як майстра слова, як людину близько до філології, журналістики, але ніяк не до зоотехніки. Звідки вона взялася у вашій біографії? Чому ви приїхали до Полтави саме в сільськогосподарський інститут? Сонечко моє золоте, я про це міг би і не говорити, звичайно. Ну, розкажіть. Хто знає, коли ми ще поговоримо. В 1962 році я вступав у Київський інститут, технікум радіоелектроніки. Там було 16 чоловік на одне місце конкурсу. Я не вступив. І вернувся ображений. І не пішов у 9 клас. І хотів піти в ПЗО. Значить, ПЗО. Батько мене весь час переконував, що треба йти в школу. Аж на 9 день я пішов у школу. Я прийшов у школу, сів на останню парту, а в нас село, до якого із інших сіл приходять дівчата. І так я обдивився всіх, прийшли якісь нові дівчатки. Думаю, це таке мале, чого воно прийшло ще. І на цьому закінчилось. А через 3 тижні я був без пам'яті оцеї маленької дівчинки. Да. Потім пройшло багато років, ну 3 роки. Вона мене любила, бо вона любила іншого хлопця. І слава Богу, бо Львов теж таке. Але десь на кінець 11 класу, наче вона до мене пригорнулася. Приїхав декан філфаку із Сум. Перевірив усі по району роботи. І з цього району Кровецького Сумської області забрав мене без екзаменів в інститут. Забрав документи і все. Але я поїхав туди, куди поїхала ця дівчинка. Я поїхав до декана, забирав у нього документи із сейфа. Він дуже сердився, мене лаяв, каже, однаково вернеться в філологію, в літературу, в мову, однаково вернеться. Я йому не вірив, бо я знав, що я поїду туди. Нічого моє там не вийшло, а в літературу, як сказав декан, я вернувся. Не вийшло з зоотехнікою чи з дівчинкою? З зоотехнікою не вийшло теж. Мене вигнали із інституту за рік до закінчення, бо там в мене були проблеми по політиці, там із КГБ. Ми знаємо так, що на вас тиснули. Не треба, це не треба розказати, це треба спекулювати, розказати зайвого. Просто мене за рік до закінчення звідти, по суті, викинули, і я закінчив. Так склалося, да. Я зрозуміла. Скажіть, будь ласка, коли з'явилася романтична історія з цією дівчинкою у вашому житті, саме тоді з'явилась поезія? Чи раніше? Знаєте, мені важко про це говорити. Ну, треба чесно казати все. Я написав перший віршик, їй передав. Я думав, що вона викинула. А, все-таки ви для неї написали перший? Для неї перший. Ага. В 62-му році, у вересні місяці. Думав, що вона викинула. А потім виявилося, що вона все життя його берегла. Це вже було аж потім, через 40-50 років. Але написав перший віршик там. І я, може, мабуть, відкрив для себе, що я щось можу. І коли я вже поїхав у Полтаву, у мене була відстань з нею дуже далека, я однаково близько не міг бачити. Я літаком літав, не побачив, 2 години. Студент, уявляєте? Студент літаком на 2 години літав на побачення із Полтави Дніпетровська. Але все не вийшло.
Ну, мабуть, вона мене навчила писати вірші. Найперше. Почала. А потім було багато-багато у житті всіх подій. Багато-багато всіх подій. Багато того, що ми не передбачали. Я почав писати вірші, потім видав книжку, потім видав другу, потім став чоловік спілки, потім було все. Якщо ми заговорили вже про вірші і про любов, можна вас попросити нам щось прочитати з вашої лірики? Це вийшла моя книжка до мого ювілею. Я не знаю, просто розгорнув так. Я дуже хотів все життя видати таку книгу, щоб я не вишукував, що мені треба читати. Що я розгорнув, будь-який вірш хотів читати. Повірте, це для письменника дуже важливо, дуже складно. От я, здається, таку книжку видав. Пізно, хотілося б раніше, але видав. Я розгорнув так, так буду читати. Добре. Будь ласка. Куди ж я летів, та куди ж я так люто спішив? Не мов би не знав, долечу, а нікого не буде. Та хто з це пішов, що й слідочка мені не лишив, лиш стогін у грудях. Стою серед світу, один як оперс на путі, гука перепілка, сховавшись у трави шовкові. А що ж ти хотів? А скажи мені, що ж ти хотів у розлуці з любові? Благаю її, та хоч ти покажись на виду, остання надія, жорстокий, солодкий мій враже, я ж тільки до сонця по стесці тебе проведу, тому й розкажеш, куди я летів і куди я так люто спішив, не мов би не знав, долечу, а нікого не буде. То хтось то пішов, щось лідочка мені не лишив, лиш стогін у грудях. Пан Михайло, ви колись сказали, що головне для людини є генетичний код. От який він закладений, така людина й буде. І навіть виховання її не змінить. А любов змінить? Моє сонечко. Я так не казав. Я казав, що виховання її не зовсім змінить, не може змінити на зовсім. Генетичний код закладений в людині безперечно, і ніхто його переламати не може. Але все життя у суспільстві і в людини є виховання і як вирости у краще. Виховання змінює, безперечно змінює. Бо не можна кинути дітей, які виростуть, як вони хочуть. Ми ж повинні такі, щоб як вони були, як ми. Так же? Або ще й краще. Так же ми хотіли. Бажано. Тобто трошки виховання діє. Але із кодом ви сказали абсолютно правильно. З кодом треба рахуватися. Нічого у світі ми змінити не можемо. Є природа. А як її можна вирахувати, цей код? Можна його якось передбачити? Ніхто нічого не передбачить. Ваші діти – це ваші діти, наші – це діти наші, наші і ваші, наші і ваші. Ну, те, що вийде, те і будуть діти, вони будуть безперечно нести код батьків. Ну, от у вас є два сини. Є. Ви що вкладали в їх свідомість? Що для вас було головним? Якими б ви хотіли, щоб вони виросли? І чи сталося це так? Моє сонечко, я вкладав у наше життя любов, а діти з того виросли. Коли вони виросли, я все робив, щоб вони стали нормальними людьми. Я дуже хотів, щоб мої діти були від мене незалежні. Я від батьків був незалежний. Я сам ставав у цьому житті на ноги і сам йшов. Я не давив ні Олегу, ні Гриші на голову, які вони повинні бути. Просто вони вибирали свій шлях, я підтримував, ну, батьки ж підтримували. Олег обрав філологічний шлях такий, ну, філологія, десь культура, мова. Він увесь у маму. Гриша більш якийсь раціональний, він теж вагався між філологією і правом. Але якраз був такий час, не для дітей, не для нас. Треба було вибирати те, що час. Більш він пішов юристом. Але і та людина, і та дитина моя по-справжньому є дитя культури і дитя любові. Я дуже радий, що у мене діти лишились такими, як я хотів, щоб вони були. Ви з ними друзі? І з дітьми? Так. Я їм батько.
Ну, може бути тато-друг. Знаєте, от якийсь певний момент вони виростають. Ви розумієте, що це мужчина, дорослий, серйозний, самостійний. У нас вони самостійні. Його не треба вже виховувати. Ні, я взагалі намагався, от зрозумієте, навіть виховання люди повинні розуміти. Не можна виховувати так, щоб ти тис. Повинна народилося дитя, воно повинно вирости само. Красиве, яке воно виросте. Тільки чуть-чуть, щоб десь воно не вхилилось, не впало. Отак підтримати. Я їх дуже не виховував. Вони виростали так, як народилися самі. Мені моя дружина, вона педагог, каже, ти б хотів, бо це б дітям, та кажу, Світлана Григорівна, ти мені пробач, педагоги виховують, а я страшенно люблю, коли виростають. І от вони виросли самостійними, абсолютно самостійними, красивими, якими я горжуся людьми. А в поезії так само, от народжується поезія, і ви, от яка вона народилася, так вона йде у світ, ви її дуже так не підточуєте. Ну, ви трошки підкладаєте мені питання. Поезія, як я повторив би одного чоловіка, це крила радості. Там, де любиш, там співаєш. Причому це не тільки інтимна лірика, де без пам'яті любиш жінку і співаєш про неї. Все, що ти любиш, можна співати. Я колись передав слово до Бориса Олійника, я видав його 4 видання. Коли Борис Ліч сам розводив руками, казав, що я нічого не можу. Зараз так інтонацію його передали влучно. Я Борис Ліч, а я можу. І я видав 4 видання його книжок, шеститомник, найкращу його книжку, яка в нього вийшла, «Основи», там дитячу і останню книгу «Крик». Так от я казав, що поезія визначає все, чим жива людина і чим живе цей світ. Якщо ти не відчуваєш цього світу, якщо не знаєш, що сказати, мовчи. Тому і в любові до жінки, коли хочеться плакати і кричати, пиши. Коли оцей світ бачиш, і тобі він ніякий, мовчи. Коли тобі болить за цей світ, кричи. Не гукай, кричи. І роби. Оце є поезія. Це, по-моєму, так. Мабуть, інші люди по-іншому розуміють. Ну, мій характер, так то таке. Будь ласка, в вашій біографії є ще така сторінка, ви видали, упорядкували книжку «Найкращі пісні України», було у вас таке. Мені сьогодні якраз була про це розмова. Знаєте, це був 90-й рік приблизно, коли все розвалилося. Перед тим у нас були книжки, у нас були пісенники, у нас багато чого було. Угу. Всю систему розвалили. І не стало. І все нічого не стало. І ви захотіли, щоб це збереглося? Ні, я не тільки захотів. Я думаю, я приїжджав в один село, мене гукають, я як письменник виступав, то є маса, майже щоденне виступили в селах по інерції. І всі питають, як, де взяти пісенник. Я якогось одного дня сів на кухні, закрився, і всю ніч, а потім другу ніч за 3 ночі згадав по пам'яті, усі пісні, які українське народні я знав. І написав книжку «Найкращі пісні України». І тоді, працюючи директором Бюро пропаганди літератури Спілки письменників України, я її видав. І тоді, зараз закінчу, було дуже цікаво, ми її презентацію робили в Палаці України. Людей було море, 5000 людей, зал забитий. І сидить мій Гриша малюнький, йому було 4 роки чи 5. Я кажу, Гриша, ти будеш продавати книжечки, мені ж треба якось покриватися всі. І він приходить, а дитя отака, ну, стоси книжок, всі, купили всі книжки. А воно сидить на стільчику і так трошки під ним грошки, а це все розсипане по всьому. За сільцем. Так ми презентували цю книжку, народу це дуже сподобалося, і вони вже викупили всі книжки. Серед цих найкращих пісень для вас особисто є якась най-найкраща, найулюбленіша, яку ви найчастіше співаєте? Я співаю дуже багато пісень. Я страшенно люблю співати народні пісні. Я співаю багато пісень, не тільки народних. Я знаю пісень багато наших авторів. Я знаю, що народ, який не співає, йому погано. А який я народний? Ну, ти місяцю, я зіронька, ясна. А народ, який співає, але пісні дуже тужливі, то тоді народу погано чи як?
Як вам сказати? Я думаю, що народ співає те, що хоче. Якщо йому тужливо, хай тужливо. А гоп-гопака, у нас що тужливе? Коли що людям треба, хай те й співає. Я страшенно люблю свободу. Хай людина робить те, що їй хочеться. Ну, свобода має мати теж якісь свої межі. Ви не думали про це? Свобода абсолютна, вона може завести, ну, десь... Не треба нікому придумувати меж. Поняття свобода, воля і все інше, вони навіки, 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 віків не обмежені. А у свободах і вибирають те, що ви кажете. Якщо не дають свободи, тоді беруть її силою. Інакше не буває. Людина народжена для свободи. А ось найкраще, організоване, красиве, вона робить у своїй волі, у своїй величі свободи. Скажіть, будь ласка, фестиваль «Кролевецькі рушники» ви теж започаткували от з любові до свого рідного краю, до народу. Чи вам от саме для свого рідного району щось хотілося особливе зробити? Знаєте, ви далеке питання, дуже цікаве. Знаєте, це був 95-й рік. Я із свого району виїхав у 65-му році. Я був у своєму району ніхто. Я ніколи не заїжджав, мене ніхто там не бачив. Я у Полтаві вже був відомим письменником, вже все було, вже переїхав в Київ. І з Києва дзвоню у редакцію, тобто у райком комсомолу, вибачте, будь ласка, і кажу, я приїду як кореспондент із «Молоді України», зустріньте. Я хотів якось, це 83-й рік, якось вийти на свій район, ну якісь контакти, бо я... Я приїжджаю, а райком закритий, всі замки. Вони злякалися, позакривали. Ну це, на жаль, нормальна практика. Ні, на жаль, це пророк. Практика для дураків. Я нічого не... Для дурнів. Нормальні люди так не роблять. Але потім був 93-й рік. Я був головою оргкомітету міжнародного Шевченківського свята Тараса Григоровича. Ну так, все так. Понятно. Зрозуміло. Угу. Значить, і я дзвоню Степану Пучикову, кажу, Степане, може ми провели у вас свято? А він каже, Михайле, а чи таке хитре, а чи не у вас? Кажу, Степане, спасибі, пробач мені, будь ласка. Я дзвоню в Суми, дзвоню у Кабмін, приймаємо рішення і проводиться свято в Сумах, в Сумській області. Угу. Міжнародне Шевченківське свято в сім'ї Вольнінової. І я беру найкращі, відбираю найкращих людей із команди і везу всій Кролевець. І ми як там виступили, Кролевець упав до ніг. Бо за 5 років було все темно, без світла, без нічого. Це ж розумієте, що було. І от ми вперше познайомилися, після того ми стрілися із керівництвом. І я задумав Кролевець рушники із зав культурою Валією Зенченко, ми сіли. Так за столом холодно було, мороз. Появляєте, що вода, яка послана для стола, полопались пляшки скляні. А ми отак сиділи і задумали це свято. Це був 94-й рік, 5-му не почалося, і слава Богу, йому вже зараз 22 роки. Слава Богу, що він живе так довго, і я сподіваюся, пляшки вже не тріскають. Не тріскаються, все нормально. Ми маємо лауреатів тільки з 22 країн. Виявляєте, скільки було учасників? Міжнародне свято, виросло за кого? І свята, ну, звичайно... район ваш визнав уже нарешті вас. Вже зустрічають, вже все нормально. Ні, я з Бога ради. Чи ви залишили вже цю Ні, думку? Я не залишив. Я веду це свято, я його відкриваю. Я страшенно радий, там мої дорогі люди. Ми обнімаємося, ми цілуємося. Все прийшло так, як у нормальний вигляд. Але, уявляєте, я страшенно радий, що стільки країн їде мій Кролевець. Стільки людей по Україні, по Росії, по Білорусі, по Казахстану, по Польщі, по Словакії знають наш фестиваль, вони до нас просяться на фестиваль. Вони проплачують гроші, щоб приїхати. Прекрасно. Я думаю, це
чудово, коли є, ви оглядаєтеся, а зараз у вас уже, я думаю, ви не образитесь, якщо я скажу, що вам вже 70 років, моє це вже сонечко, такий вік, що можна робити якісь вже підсумки, щось аналізувати. І ви оглядаєтесь, і ми не про все навіть розказали сьогодні, не про все поговорили, що ви встигли вже зробити у своєму житті. Я сподіваюся, що у вас ще дуже багато планів попереду. І в мене питання таке, ви занотовуєте свої думки? Ви аналізуєте якісь події в своєму житті? Недавно моя дружина, вона філолог, читала те, що в мене мало записів. Я інколи пишу, забуваю, гублю. Я до чого ставлюсь? Я й до вірші так ставлю, я й вірші гублю. Вона знаходить десь, ну я так ставлюся. Але я думаю, що в своєму житті я робив дуже багато, дуже серйозних речей. Перше. Сини. Двойка. Дітей. Безперечно. Фестиваль. Я написав 30 книжок поезії. Я, по суті, разом з Борисом Олійником створив всесоюзне свято Шевченківське, по якому знають Шевченка і Україну в всьому світі. Я був голова комітету 22 роки і це все проводив. Я щось написав, мабуть. Я був журналістом. Я недавно переглянув це. Ми зараз любимо плювати минуле. Я знаю, це нормально. Усі влади, які приходять, нові, кидають туди, а потім ці туди. Ну, все нормально. Я знаю історію. Але я от підняв недавно на дачі, пішов на горище, дивлюся, всі, що писав комсомольці України. Полтавщини. Я сів на сонечко і так почав читати, і думаю, господи, я би підписався сьогодні під кожним словом, під тим, що я писав тоді. То можна ж по-людськи жити і робити? Можна ж? Можна. Пане Михайле, і ми вам бажаємо по-людськи жити і робити. І я сьогодні переконалася ще раз, що люди, які народжені на великі православні свята, вони не просто щасливі, вони самі несуть світло і роблять навколо всіх щасливими. Спасибо. Приїжджайте до нас вам іще. Вам велике, я вам скажу так, що люди, які народжені і навіть не в свята, великі, красиві і щасливі на 100 років. Дай їм Бог здоров'я і щастя. Дай Бог, пане Михайле. Дякую вам ще раз за розмову. Я нагадаю нашим телеглядачам, що у нас в гостях був поет Михайло Шевченко. Всього вам найкращого. Дякую, що були з нами.